Нові методи, сучасне озброєння і передовий досвід. Збройні сили України продовжують активно відновлювати втрачену боєздатність, нарощують потужності як в оборонній промисловості, так і підготовці військових. Реформувати українську армію допомагають держави-члени НАТО. Саме до армійських стандартів цих країн і планують підготувати українське військо. Активна співпраця розпочалася із початком гібридної війни на сході України. До нас прийшло біля 50 швидких медичних амбуланс машин для того, щоб вивозити ранених. Це дуже вони обладнані. Литва нам передала 150 тонн патронів калібру 5,45. Це безкоштовно для нас, це теж допомога. Є також пристрої для розмінування і рації, радіостанції, які працюють в таких захищених частотах. Разом з тим, інструктори США та Прибалтики проводять навчання українських бійців. Лише на Хмельниччині за натовськими стандартами підготували майже сотню інструкторів. Шестимісячне навчання проводиться у 8-му окремому полку спеціального призначення. Переймають світовий досвід і у центрі розмінування Кам'янця-Подільського. Та працювати в Україні іноземцям буває складно. У нас інше озброєння, у нас інша техніка, у нас інші умови, у нас інша рівень підготовки. Але якщо брати сукупність, можна констатувати тільки одне. Наші збройні сили стали набагато міцніші, оснащені, навченіші, підготовлені і кращими. Сьогодні військову кар'єру роблять жінки. Якщо раніше вони могли бути лише в тилу, то сьогодні беруть у руки зброю. Профільне міністерство розширило перелік бойових посад для жінок. Зараз розширились посади і ті жінки, які фактично виконали бойові завдання, але рахувалися санінструкторами, кухарками, як кажуть в народі, сьогодні вони активно переназначаються на бойові посади. Ота дівчина-снайпер, яка числилася санінструктором, вона вже сьогодні снайпер. Загалом вже за останні 2 роки вдалося повністю укомплектувати боєздатну армію за рахунок контрактної служби, яка змінила мобілізацію. Чисельність бійців зросла із 180 тисяч до 200,5. Та доки військовослужбовці піднімають армію, оборонне відомство не справляється із наданням їм соціальних гарантій. Найперше йдеться про житло. Зараз на квартирному обліку знаходиться 44 тисячі військових та отримали свої квадратні метри лише одиниці. В цьому році вже розподілено понад 900 квартир, уже більше, ніж в минулому році. Крім того, починаючи з минулого року, вперше почала діяти і реально працювати система виплати грошової компенсації за неотримання житла. Це коли людина, яка перебувала на чергу, їй виплачують грошову компенсацію. Так, зокрема, в Хмельницькому гарнізоні тільки зараз, наскільки мені відомо, близько 20 осіб такі кошти за неотримане житло їм буде заплачено. Також у Міністерстві оборони України переглянуть грошове забезпечення військових. З початку цього року українським армійцям його значно підвищили – з 2 до 7 і більше тисяч гривень. Тепер же нарахування можуть знову змінитись. Менше, зрозуміло, отримувати не будуть, але працюють над диференціацією цього грошового забезпечення в залежності від складності цієї посади, в залежності від особливого характеру виконання завдань в певних умовах і деяких інших чинників. Повністю закінчити реформування армії планують у 2020 році. Саме тоді, впевнене командування Збройних сил, українське військо повністю відповідатиме стандартам армії НАТО. Надія Драганчук, Іван Мовчан для інформаційного випуску.